В день місцевого самоврядування в Торчинській об'єднаній територіальній громаді час підбиття підсумків. І хоч з часу об'єднання минуло трохи більше, ніж півроку, як очільнику Торчинської ОТГ, так і обранцям вже є про що звітувати. Адже зміни, запевняє голова Юрій Кревський, відбулися разючі. Є про що сказати. От я орієнтуюся, це більше 10,5 мільйонів гривень нам вдалося, скажімо так, залучити із різних бюджетів на розвиток. В Торчині будуються два серйозних об'єкти. Дитячий садочок великий, потужний, це спортивний комплекс. От, ведемо зараз серйозне освітлення по територіях, особливо тих сільських рад, які десь відставали у цьому плані. От, кілька вдалося зробити доріг. От, багато роботи відносно наших закладів, це і дошкільні заклади, ремонти, покрівлі, внутрішні ремонти. І це не враховуючи щоденних поточних питань, які теж потребують чимало вкладень та зусиль, як голови громади, так і депутатського корпусу. Паралельно з цим, каже Юрій Кревський, щодня думають про те, як та у яких галузях слід розвивати громаду надалі. Проєктів є багато, перш треба розуміти бюджет. От, ми маємо розуміння його, він непростий. Є два варіанти шляху – поповнювати дохідну частину і оптимізовувати видаткову, іншого немає. От ми на це націлені. Після об'єднання Торчина та навколишніх сіл навантаження та роботи додалось в рази, каже депутат селищної ради Ігор Журавлюк. Та попри це механізм потужно працює. І за це слід віддати належне, стверджує обранець, саме очільнику ОТГ Юрію Кревському. Хто б що не робив, чи ще там, як би депутати не голосували, все одно люди скажуть, це зробив голова в кінці. У нього дуже такі бачення далекоглядні. Він як тонко відчуває в будь-якому селі там, чи в Торчині, де що треба, як людям зробити. Багато зроблено, то ще більше у планах. Однак у всіх цих справах не обійтись без підтримки на державному рівні. Ціляко сприяє та просуває різні питання задля добробуту Торчинської громади у Верховній Раді народний депутат України Сергій Мартиняк. Тож вітання народного обранця теж передав його помічник-консультант Олександр Пиза. Успіхи наші йдуть попереди нас. І ті громади, які коло нас, захочуть до нас приєднатися. Це не завжди найуспішніші громади, і тому нам буде нелегко по бюджету. Але якщо ми налаштуємо і ці громади працювати так само активно і дружньо, без конфліктів і без політичних негараздів, вони не повинні мішати нам жити. Правильно? Тому я прошу всіх згуртуватися на наступний рік. І так само успішно працювати на благо цієї громади. Опісля намічених планів на рік прийдешні найактивнішим самоврядцям вручили нагороди та подяки від Торчинської селищної ради, а також від імені народного депутата Сергія Мартиняка. А щирою піснею привітав з професійним святом торчинських самоврядців колектив ансамблю «Колос». Сьогодні вони скромно відзначать свій день, а вже з понеділка знову візьмуться до буденних справ задля добробуту рідної громади. Вікторія Яценяк, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.